Напівлюкси з гарячою водою і туалетом в кількох метрах від моря. Всі умови для гарного відпочинку на Федотовій косі. Та є одне але – зручності для вас можуть виявитися небезпекою для довкілля. Справа в тому, що у Кирилівці немає централізованої каналізації. Тож власники садиб для відкачування нечистот мають викликати асенізатори. Аби зекономити, дехто хитрить та зливає бруд в пісок чи море, в якому ви ж зрештою і плаваєте. Місцеві активісти Кирилівки говорять про десятки таких домоволодінь. До одного з них провели і нас. Ми знаходимося на базі відпочинку «Роза Вітров». 4 дні назад ми тут були, обнаружили сливи, зафіксували. От ви бачите, справа від мене домик слів робить прямо в пісок. От слева. За законом, у приватних домоволодіннях має бути водонепроникна вигрібна яма. Якщо ж вона не герметична і протікає, це вже порушення. Для вирішення подібних ситуацій у Кирилівській сільраді утворена муніципальна варта. Тож активісти телефонують її голові. Так само та яма, так само ті труби, все на місці. Ну і що далі? Ну, як би, от, сообщаємо вам. Ви ж на сайті написали, що в случаї чого дзвонить, дзвоним. Хорошо. Власника бази на місці не виявилось. З ним вдається зв'язатися телефоном. Чоловік розповів, нечистоти постійно відкачують. От давайте зараз викачаємо. Давайте, я в Запорожі. Ні, а давайте зараз ви завім машину і викачаємо. Ми оплачуємо. Я вчора викачував. І у вас є талони. Тим часом на місце події приїжджає муніципальна варта. Кажуть, зливи нечистот в море у Кирилівці – звичайна справа. Це процес безкінечний. І з'явлення таких незаконних споруд – теж процес постійний. К сожалению, в Кирилівці це нормальна практика. Зараз ми визовемо владельця, ще раз проведемо нараду з общественниками і прийдемо до якогось заключення. Поки фахівці обстежують каналізацію, на місце прибувають наряд поліції та спеціалісти екологічної інспекції. Прийнято рішення відкривати діжку для зливів та розкопувати територію навколо. Як виявилось, труби з номерів дійсно йдуть сюди. Ємність невелика і майже заповнена. В цій зоні явно знаходитися ця ємкість не може. Вона заповнена нечистотами. Так би і не викачується, витікає через верхній, ну, перелив, по крайній мірі, візуально видно. Даним переливом загрязняючі вещества попадають в пісок і загрязняють ґрунт, територія водозбору, возле моря ми знаходимося 5-7 метрів, все далі попадає в море. Еколог бере на пробу концентрацію речовин у рідині. Її передадуть на експертизу до лабораторії. За результатами розрахують нанесені збитки. Розмір штрафу залежатиме від того, куди саме потрапляють нечистоти – в землю чи в море. Штрафи небольші. Річ йде про сотні гривень. Там 500 гривень, 300 гривень, 150 гривень – об этом. Тобто відповідальність небольша, але потрібно пам'ятати про те, що привлекати до відповідальності можна хоч кожен день. Та заковика ще й у тому, що територія, де знаходиться ця діжка, за словами муніципальної варти, належить сільраді. Тож тут навіть розміщувати нічого не можна. Розпочинають демонтаж труб. В цей момент вибігає житель одного з номерів цієї бази. Він явно невдоволений діями владних структур. Ви хто? Суддя? Я представник муніципальної варти, я начальник відділу. Я говорю, що це земля постсовєта. Здесь лить дерьмо нельзя. Если это ваша собственность... Для этого нужно написать заявление в полицию. Нет, полиция должна разобраться, это кто является властником этой земли. Не орите, во-первых. Я не ору, я говорю, как оно есть. А, смотрите, если вы властник, это я не властник. Отвечать за это. Так, а о чем жалею? Потому что меня достают в этой стране вообще дурдом полный. Натомість активісти називають божевільною зливи нечистот у невідведених місцях. Кажуть, через це стали частіше хворіти. В середині літа завжди у нас дуже багато, за статистикою, інфекцій у дітей. Вони рвота, розлади шлунку. І це триває до кінця літа. Чим були ці інфекції? Ну, зливом нечистот в лиман та у море. З тим, що бази нечесно працюють. І так виходить, що діти хворіють. І діти, і дорослі хворіють. Негативний вплив на екологію несуть і миючі засоби, які з водою потрапляють в море. Використовуються миючі засоби, засоби хімія, в них знаходяться фосфати, ну, крім інших речовин. Вони, попадаючи в море, збільшують кількість фосфатів у морі, починають цвітіння водорослі, які там дошкуляли недавно. Да? Це за великого вмісту фосфату є добривом для цих водорослів. Водорослі потребляють кисень, гине риба.
екологічні негаразди можна владнати тільки спільними зусиллями. Завдяки таким рейдам, кажуть активісти, вдається домогтися відповідального ставлення до довкілля. Тож на сьогодні це не остання перевірка. База неподалік теж грішить незаконними зливами нечистот. Це видно безпосередньо на дорозі біля подвір'я. В адміністрації бази кажуть те саме, що й на попередній. Стічні води відкачують. Ну, нечистоти все время там, що буде повне, ви чого? Тим не менш, брудна вода тече, і з цим треба щось робити. Зараз ми опять проделаємо ту ж саму процедуру. Ми визовемо всі контролюючі органи, які можуть на це якось впливати. Залишається лише чекати, допоки владні органи усунуть усі незаконні стоки. Або ж у власників садиб прокинеться совість. Від того, як швидко, залежить доля моря і здоров'я самих людей. Луїза Шубіна, Андрій Позняков, Іван Дем'яненко, ТВ5.